Всім привіт! Сьогодні в нас на черзі таємниці стрічки «Я – легенда». Постапокаліптичні фільми – це окремий жанр. Вони показують нам реальність, якої ніколи не було і, маємо надію, не буде. Одна з найбільш культових картин цього жанру – «Я – легенда» з Вілом Смітом в головній ролі. Вона вийшла в прокат 2007 році, але виглядає досить ефектно і сьогодні. Найбільш епічна сцена – це евакуація нью-йоркців біля Бруклінського мосту. Її знімали 6 ночей і витратили на це цілих 5 мільйонів доларів. Звісно, створити спустошений Нью-Йорк для режисерів було головним завданням. Відомо, що спочатку події стрічки повинні були відбуватися в Лос-Анджелесі. Однак пізніше творці вирішили перенести їх у саме серце Великого Яблука. Через те, що місто ніколи не буває пустим. Більша частина сцен знімалася на справжніх вулицях Нью-Йорка, звідки пізніше видалялися усі ознаки життя. Крім того, багато будівель зістарили за допомогою графічних технологій. Тим не менш, деякі архітектурні ансамблі все ж таки малювали з самого початку. Зруйнований Бруклінський міст та відома площа Таймс-сквер. Крім того, команда додала в кадр рослини та тварин, які могли б повернутися до мегаполісу після настання апокаліпсису. Заражених спочатку хотіли створювати за допомогою пластичного гриму, але пізніше вирішили використати технологію захоплення зображень та візуальні ефекти. А на цьому в нас сьогодні все. До побачення!